нашого, хліб наш насущий важен, не остави на голови наші, як вже благословляй мужиком нашим, і не веди на своє скушення, і не избави нас от лука голову. Мені отодіся ярость твоєю, вся вовни твоє навілися на м'я, удалілися з навніх моїх от мені ближим і м'язно себе, предан були не усвождя, очі мої, і знімогості одні щити,